Держдеп США схвалив продаж Україні протитанкових ракетних комплексів «Джевелін» на $47 мільйонів. Агентство зі співпраці в галузі оборони і безпеки заявило, що уряд України хоче купити 210 ракет і 37 пускових установок. Тепер Україна та США зможуть укласти контракт продажу зброї, але за цю угоду ще має проголосувати Конгрес. Рішення про постачання Україні летальної зброї Білий Дім погодив у грудні. Тоді йшлося і про плани адміністрації Трампа дозволити продаж комплексів «Джевелін».